Ви впевнені, що використовуєте правильний засіб для чищення та дезінфекції? Давайте протестуємо його в ультрафіолетовому світлі. Ви бачите воду заражену мікробами, які можуть знаходитись у вашому унітазі. Зануримо скляні палички в Доместос та інший дезінфікуючий засіб і порівняємо ефект. Тест демонструє, що дезінфікуючий ефект Доместосу в 7 разів триваліший. Для ефективного очищення та дезінфекції вашої оселі. Доместос вбиває всі відомі мікроби. Доместос – номер один в Україні.